у нас є серйозні стратегічні завдання. І я вважаю, що в перші 100 днів ми зобов'язані розробити концепцію нової української школи. І ця концепція повинна бути обговорена до 1 вересня у фахових колах серед громадськості. І після цього ми зможемо вносити новий закон про загальну середню освіту. В цьому контексті, шановні колеги народні депутати, ми вас дуже просимо до кінця цієї сесії прийняти закон про освіту. Бо без закону про освіту ми не можемо рухатися вперед. Цей закон сьогодні доопрацьований в Комітеті з питань освіти і науки до повторного першого читання. Він готовий. Ми звертаємося до Верховної Ради поставити його в порядок денний, ухвалити в першому читанні. Ми доопрацюємо спільно з вами його до другого читання. Поставимося уважно до всіх поправок народних депутатів, бо коли він буде прийнятий, це нам розблокує далі дуже багато реформаторських ініціатив в сфері дошкільної, професійної, загальної середньої, вищої освіти та освіти дорослих. Я хотіла б зараз з цієї трибуни заявити одну дуже важливу думку. Коли ми говоримо про нову українську школу, ми вперш за все говоримо про новий зміст освіти в цій школі. Тому що дуже багато зараз говорять про 12-й рік навчання, але не це зовсім головне в новій українській школі. Ця тривалість навчання має бути накладена на новий зміст. Не буде нового змісту, не буде ніяких змін в тривалості, і ми залишимося в старій пострадянській школі. Головна ідея – це перегляд змісту навчання і нові цілі української школи. Діти мають здобути уміння й компетентності 21-го століття, які узгоджені країнами Європейського Союзу і які потрібні сьогодні сучасному українцю. Окрім знання рідної, державної і двох іноземних мов, інформаційних технологій, вміння критично мислити, аналізувати, працювати в команді, мати навички фінансової грамотності і підприємництва, нашим дітям потрібна освіта для життя. І це головна мета нової української школи. Далі. Цей зміст треба покласти на відповідну тривалість навчання. Я хочу сказати, що ніхто не піде на раптове запровадження 12-річного навчання без нового змісту, без зарезервованих бюджетних коштів, без відповідної підготовки вчителів і відповідної мережі закладів. Програма «Мінімум». Ми запроваджуємо 12-річну школу з першого класу з 2018 року. В цьому випадку ми виходимо на 12-й клас у 2029 році. Це орієнтовні терміни вступу України в Європейський Союз, якщо план буде працювати.